Ужгороду 1131. Саме таким періодом тому датується перша згадка про місто. Хоча історики кажуть, насправді точно рік заснування невідомий. Дата ця дуже умовна. Ми не знаємо, коли з'явилося насправді місто, і можемо про це тільки гадати. Навіть ми беремо і Мукачево, і Ужгород свої перші згадки з одного і того ж документу, «Діяння угрів», це такий літопис давній. Але Ужгороду 1131 рік, а Мукачево на 2 роки, якщо не помиляюся, менше. Але чому так? Все відштовхується від того, що ми не знаємо насправді, коли угорські племена, угри перейшли через Карпати. Так, є навіть в угорців кілька версій від 894 року до 898 року. Такий широкий діапазон, тому ми можемо зараз і не мати 1131 рік, але не в тому суть. Тетяна Літераті каже, День Ужгорода святкується, аби вшанувати саме місто, жителів, тих, хто багато зробив для його розвитку. Я дуже люблю Ужгород, хоча живу тут насправді не так давно, я не корінна ужгородка, як і більшість тих, хто проживає нині в Ужгороді. Можливо, ви знаєте, що після Другої світової війни Ужгород був малесеньким 18-тисячним містечком, а вже в 1980 році Ужгород – це місто 100-тисячник. Нині не так далеко ми втекли від цієї цифри. 150 тисяч плюс-мінус жителів наразі налічує Ужгород. Це включаючи вимушених переселень, для яких місто стало другою домівкою. Це місто маленьке, це місто камерне, це місто, де ми нікуди не поспішаємо. Це місто, знаєте, коли приїжджають туристи, я проводжу для них екскурсію, вони завжди мені кажуть, у вас тут хтось працює чи всі тут гуляють? І це суть, це та родзинка міста. Ми живемо життя, ми не поспішаємо, ми не працюємо, це 24/7. Ми кавуємо, ми гуляємо, ми приділяємо увагу нашим родинам, ми приділяємо увагу місту. І це класно. За що ж люблять ужгородці рідне місто? Пліц опитування у самому серці Ужгорода. Я тут живу, та я його люблю. За набережну, за людей, за все. Обожаю Ужгород. За те, що нас приютив після початку повномасштабного вторгнення. Красивий став, чистий, менше більш. Бо це моє місто. Гарне, маленьке, компактне. Люди. От. Ну, і архітектура, ну все. Ну. Це любов на все життя. Найгарніше місто, яке я бачила. Дуже гарне, затишне, любиме, спокійне. Річка, лебеді. Ідеш, тільки милуєшся, набережні. Просто чудово. За те, що він європейський. Що він теплий, що він моє місто, бо я сама з Волині, з 78-го року я тут живу. За те, що голуби, за те, що клімат, за те, що тут діти мої вивчились і роз'їхались. Так, на жаль. Я з 45-го року живу в Ужгороді, і він змінюється тільки на краще. От, ви просто не знаєте, як було раніше, а я знаю. Я люблю ужгородців. І хто живе в Ужгороді? І їм всім здоров'я. І бажаю, щоб вони вже закінчилась війна для нас всіх. Оце саме головне. Вже втретє День Ужгорода проходить під час повномасштабної війни. Тож без масових розважальних заходів.